Отримати компенсацію за зруйноване житло українці зможуть швидше. Новаторства в програмі «Є відновлення» тепер під час заповнення заяви на допомогу через застосунок чи портал «Дія» громадяни можуть одразу замовити довідку про несудимість. Це можна зробити безкоштовно. Крім того, виплату по програмі «Є відновлення» тепер можуть отримати законні представники власників пошкодженого житла. У Міністерстві інфраструктури пояснили, що це актуально для дітей до 18 років або недієздатних осіб, які не можуть самостійно подати заявку на програму відшкодування. Більше про роботу програми «Є відновлення» та розробку законопроекту про засади відновлення України розпитаємо Олену Шуляк, голову Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, доброго дня. Пані Олена, у яких випадках надання заяв на виплати за програму «Є відновлення» законними представниками є актуальними? І хто цими представниками може бути? Розкажіть нам, будь ласка. Перш за все, хочу зазначити, що державна програма «Є відновлення», вона постійно удосконалюється. Ми постійно працюємо зі зверненнями як і громадян, які вже скористалися цією послугою, так і беремо зворотній зв'язок від комісій, які працюють з органами місцевого самоврядування, і постійно і на технічному рівні, і на нормативному рівні намагаємося зробити, щоб ця програма була якомога доступнішою для більшого кола людей. І дійсно, вже сьогодні можуть скористатися програмою законні представники. Законні представники, я нагадаю, що це або батьки, або опікуни. І виявилося, що пошкоджене або зруйноване житло перебуває в праві власності у, наприклад, у тих же неповнолітніх громадян, які, на жаль, не могли швидко скористатися цією програмою. Тому для того, щоб виправити і удосконалити цю програму, тепер законні представники можуть звернутися до ЦНАПу, до будь-якого, вони можуть звернутися до нотаріусу. Обов'язково будуть мати при собі всі необхідні документи, які підтверджують, що вони є законними представниками тої чи іншої людини. І потім нотаріус або в ЦНАПі дуже швидко будуть внесені відповідні дані до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна, буде сформована відповідна заява на отримання компенсації або за пошкоджене, або зруйноване житло. Ну і відповідно вже потім, коли буде реалізований сам компенсаційний механізм, то саме законний представник отримає або цільові грошові кошти на карточку «Є відновлення», або на нього буде згенерований і оформлений житловий сертифікат, якщо зруйноване житло і саме законний представник буде обирати не цільові гроші, а безпосередньо житловий сертифікат. В цьому випадку не потрібно, якщо ти є законним представником, не потрібно йти до нотаріуса, витрачати додаткові кошти і оформлювати довіреність. Буде достатньо тих документів, які підтверджують, що саме ця особа є законним представником або батьками, нагадаю, дитини, або опікунами, якщо, наприклад, людина не є дієздатною, або якщо там прийомні, наприклад, батьки в тому числі. Пані Олена, а чому ви рішили відмовитися від оформлення довіреностей? І чи не призведе це до можливих махінацій з боку недобропорядних родичів, наприклад, привласнити кошти у такий спосіб? Ми насамперед зазначаю, що ми не відмовлялися від довіреностей, ми просто надали можливість працювати інституту законних працівників в повному обсязі. До речі, інститут законних представників, він не є унікальним для України, він працює і в інших країнах. Просто для цього мінімізуються витрати людей, не потрібно, як я вже казала, замовляти додаткову довіреність, витрачати додаткові кошти, а просто там звертати до нотаріуса або до ЦНАПу. А стосовно махінації шахрайства, я також не бачу тут проблем, тому що сама програма «Є відновлення», вона вже сконструйована таким чином, що гроші можна буде використати виключно на те, щоб або відремонтувати домівку, яка зазнала пошкоджень в результаті збройної агресії Російської Федерації, або отримати нову домівку. Тому тут витратити якимось чином не цільовим гроші, там вкрасти ці гроші, чи можливо їх там перевести на інші якісь рахунки,
Ну, це просто неможливо, тому що я нагадаю, перш за все, за цим спостерігає безпосередньо і комісія, яка створена при органах місцевого самоврядування, і яка там дуже чітко фіксує і самі пошкодження, і фіксує, як використовується той чи інший компенсаційний механізм, так і ті цифрові механізми, які на сьогодні існують, а це і реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, з яким працюють і всі нотаріуси, і всі ЦНАПи, і вся інформація. В ньому зберігається, так і можливість надавати відповідну інформацію через або державний портал Дія, або через застосунок Дія. Всі ці цифрові механізми, вони вже є безпосередньо такими запобіжниками від шахрайства. А щодо довідки про несудимість, чому без неї не можна отримати виплати? Ви знаєте, ми коли працювали ще над законодавчою рамкою, для нас було дуже важливо зробити так, щоб ці люди, які, на жаль, виявилися колаборантами, або ці люди, які робили якісь злочини і підривали національну безпеку нашої держави, щоб для них програма «Є відновлення» була недоступною. І для того, щоб унеможливити взагалі користування людей такою програмою, з такими злочинами, ми якраз і запровадили цей механізм, що комісія при органах місцевого самоврядування, вона повинна при прийнятті рішення обов'язково мати на руках довідку про несудимість. І коли запрацював сам компенсаційний механізм, виявилося, що інколи потребувало десь місяць, інколи два місяці для того, щоб комісія там звернулася до відповідних органів, щоб надійшла така довідка. І це витрачався дуже такий дорогоцінний час. Люди не отримували швидко гроші, не могли відремонтувати свої домівки, не могли згенерувати житловий сертифікат. І сьогодні наше Міністерство цифрової трансформації, воно зробило відповідні технічні речі. І тепер довідка про несудимість, вона замовляється через Дію, досить швидко приходить і людям, і представникам комісії зараз не потрібно чекати, поки ця довідка буде десь там сформована, потім поки вона надійде до відповідної комісії. Це вже відбувається, ну, досить швидко, і якраз можна буде вже це все тестити, використовуючи цифрові механізми. Пані Олено, попрошу вас нагадати, на які суми і які категорії громадян можуть розраховувати. На сьогодні всі громадяни України, які мають пошкоджене або зруйноване житло, це стосується виключно фізичних осіб. Я нагадаю, що юридичні особи не можуть скористатися програмою «Є відновлення», а виключно фізичні особи – громадяни України. Вони можуть скористатися компенсаційним механізмом. Якщо в них пошкоджена домівка, то можна отримати компенсацію, якщо пошкоджена квартира, до 350 тисяч гривень, якщо пошкоджений приватний будинок, будиночок до 500 тисяч гривень. Сума житлового сертифіката, який видається безпосередньо тоді, коли зруйноване житло, визначається за загальною формулою. Ця формула затверджена Кабінетом міністрів України. Для всієї України діє вартість одного квадратного метру в розмірі 36 422 гривні, яка коригується на відповідні коефіцієнти. Я нагадаю, що це регіональний коефіцієнт, це коефіцієнт, який залежить від того, в якому році був збудований зруйнований будинок, і коефіцієнт, який регулює кількість кімнат, якщо це стосується руйнування саме квартири в багатоквартирному будинку. І використовуючи ці коефіцієнти і ту визначену урядом безпосередньо суму вартості квадратного метру на компенсацію, формується житловий сертифікат. Зараз ми бачимо відповідну статистику. Середня вартість житлового сертифікату 1,8 мільйонів гривень. Ми вважаємо, що цієї суми на сьогодні достатньо для того, щоб обрати гідну домівку. Ми бачимо, що лідером за новим житлом, яке обирають українці, в яких зруйноване житло, залишається Київська область. Ми бачимо на другому місці Харківську область і безпосередньо сам місто Харків. І це говорить про те, що люди також обирають те місце, де вони безпосередньо мали таке зруйноване житло і мають таку згоду все ж таки проживати на там, де таке житло і знаходилось. Ми бачимо компенсації, які люди отримають і в Чернігівській області, і в Миколаївській області.
Звичайно, бачимо величезну кількість зараз заяв стосовно житла, яке зруйновано на тимчасово окупованих територіях. І це вже завдання величезне для уряду – запустити нарешті програму, яка стосується таких мешканців, яких зруйноване житло, і вони зараз або вимушені знаходитись за кордоном, або мають зараз статус внутрішньо переміщених осіб. І нещодавно Міністерство інфраструктури закінчило, на мій погляд, позитивно експериментальний проєкт, коли працювали на базі міста Мелітополь, і було виявлено, що достатньо різних технічних засобів для того, щоб підтвердити, що саме на тимчасово окупованій території відбулася та чи інша руйнація житла. Цей експеримент позитивний потрібно розповсюдити вже нарешті на інші тимчасово окуповані міста і максимально допомогти тим людям, які сьогодні не мають своєї власної домівки, тому що Росія її і знищила, і більше того, ця домівка знаходиться на тимчасово окупованій території. Пані Олена, у нас менше хвилини залишається. Насамкінець хочу вас спитати, на якому етапі зараз перебуває законопроєкт про засади відновлення України? Коротко, будь ласка. Цей законопроект зараз знаходиться в активній стадії публічних обговорень. Весь текст знаходиться на сайті Міністерства інфраструктури. Ми зараз максимально долучаємо і представників муніципалітетів, і експертне середовище, і всіх мешканців, зацікавлених в громадах, для того, щоб максимально широко обговорити нову законодавчу рамку, яка буде стосуватися і нових принципів відновлення, тому що ми точно хочемо відбудовувати краще, ніж було. Ми точно хочемо відбудовувати з врахуванням всіх нових технологій, з врахуванням зеленого відновлення, з врахуванням принципів і підзвітності, і прозорості, ну і, звичайно, ефективності. Тому всіх небайдужих, хто хоче мати, висловити свою думку стосовно відновлення України, вони можуть зайти на сайт, прочитати відповідну законодавчу рамку і обов'язково надати свої пропозиції. Дякую вам дуже, пані Олена, за цю розмову, за те, що ви знайшли сьогодні можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.